У Виноградові сьогодні навчали правильно надавати домедичну допомогу. Це ті надважливі знання, які можуть комусь врятувати життя. Долікарська допомога, що надається людьми, які не мають спеціальної медичної підготовки, полягає в застосуванні найпростіших засобів на місці події до прибуття медичного працівника. Ми сьогодні для працівників закладів освіти намагалися трохи розказати про тактичну медицину, тобто це про принципи надання домедичної допомоги. Домедична допомога, звичайно, вона дуже важлива і важливо знати її всім, тому що ви завжди можете дати потерпілому шанс на життя. Вирішальне значення для збереження життя і здоров'я потерпілих має вчасне і правильне надання першої медичної допомоги. Головне – навчитися правильно діяти в перші секунди після виявлення потерпілого, аби зберегти йому життя до прибуття лікарів. Більше всього стосувалася тема у нас тої ситуації, що відбувається зараз в Україні, це є війна, бойові дії. Розказували про зупинку кровотечі, як проводити серцево-легеневу реанімацію, розказували у випадку, що треба робити у випадку застосування хімічної зброї. Сьогодні під час навчання присутні отримали такі знання про необхідні дії в екстрених випадках, як зупинити кровотечі, перша допомога при отруєнні, судомах, епілепсії, травмах, переломах, вивихах, ударах тощо. Тренінг провели для освітян Виноградівщини. Отримані знання, кажуть, надзвичайно цінні. Для кожної людини, не тільки для керівника закладу, для кожної пересічної людини дане питання надзвичайно є позитив. І ті початкові ози, які ми повинні надавати людині, наприклад, щодо зупинки кровотечі, щодо проведення штучного дихання і так далі, це надзвичайно позитивним м'ясом, тому що це є прерогатива того, що в будь-якому випадку людина може, колега в колезі, чи людина іншій людині, чи дитині і так далі, може врятувати життя.